Засновник компанії Universal Braveries Group Овай Сітофікудін передав на потреби АТО 100 тисяч гривень. Кошти підуть на розвиток і забезпечення 44-ї окремої артилерійської бригади. Моя рідна, я теж Київ місті. У мене в Україні є багато друзів. Вони їдуть на схід. Близький мій друг помер. Коли багато людей помирає, це погано. Потрібно, щоб все було спокійно, хороше життя. Мені одна країна, один стран є. Я тут є. Я завжди, моя сім'я тут є, мої діти скоро будуть. Все буде тут. Діти тут скоро всі будуть. Я дуже люблю Україну.